Волинські лікарі мали нагоду повчитись у всесвітньо відомого лікаря. Німецький кардіохірург Райнер Кьорфер провів в обласній клінічній лікарні операцію на серці. 55 хвилин знадобилось медику, щоб замінити пацієнту аортальний клапан. На складному втручанні побувала і наша знімальна група. Райнер Кьорфер – відомий у світі кардіохірург. Сьогодні перед ним завдання – врятувати життя волинянина. На операційному столі 49-річний чоловік, у якого діагностували аортальний стеноз. Він не міг навіть спати, набрякало тіло і була сильна задишка. Без заміни серцевого клапана хворий був приречений. У такому стані впродовж наступних 2 років пацієнт був приречений на смерть. До 80% таких пацієнтів вмирають. Лікарі зупиняють хворому серце, перетискають аорту і під'єднують його до апарату штучного перекачування крові. Райнер Кьорфер впевнено замінює зношений клапан на штучний. 55 хвилин і серце знову запускають. Операція пройшла успішно. В цьому Райнер Кьорфер і не сумнівався. Завтра вранці або сьогодні ввечері ви з ним зможете поговорити. Можливість асистувати медику світової величини для місцевих лікарів – неабияка честь. Кажуть, методика, за якою він працює, не відрізняється від їхньої. Однак блискучим технологічним навичкам у колеги треба повчитись. Вони допомагають пришвидшити час операції, щоб провести її швидше і, скажімо так, зменшити час операції, що покращує післяопераційний період. Це вже третій візит тренера Кьорфера до Луцька. Щоразу місцеві медики намагаються запозичити у нього більше операційної практики. Під час цього візиту він виконує 2 втручання на серце. Ми попросили, щоб він провів оперативне втручання вживлення клапанів, щоб він провів окремо аортокоронарне шунтування і пластику висхідної аорти, ото що є. Ну, наша функція обласної лікарні, перш за все, це підвищення фахового рівня спеціалістів, впровадження сучасних технологій, зміцнення матеріально-технічної бази. Все це є. Технологія вже сьогодні ми маємо, слава Богу, база нас відповідає, да? А підвищення фахового рівня – це постійний процес. Завтра Райнер Кьорфер проведе у Волинській обласній клінічній лікарні науково-практичну конференцію.